Вітаю. Добрий день. Сьогодні у нас 9 березня. Температура вночі була десь так мінус 2. Ну, тепер вже тепліше. Може десь 0. Вийшли сьогодні до лісу. З Найком. На прогулянку. Тому йдемо. Подивимось все, що буде. Покажу. Квіточки так запали сніжком. Щось галасує. Бешкетник щось знайшов. Йду зараз подивлюся, що там. То там за горбом. Щось знайшов. Вони віддалилися, да, то кабани. Головне, щоб залишив. О, то аж там внизу.
є, то Найк переслідує кабанчика. Але мені якось його треба забрати. Вчепився за ним. То коли затихає Найк, значить кабан тікає від нього. О, значить стоїть на місці. Якось мені треба його забрати. Ні, вони тут недалеко. Найк, Найк! Найк, йди до мене! Найк! Найк, Найк! Найк, Найк! Є, Найк. Не залишає того кабана. Я підходив, вони тікають. То тепер лише залишається мені чекати на місці, поки Найку не надоїсть. Бо коли я підходжу, Найк дужче азарт получає і ще дужче. А так треба, щоб просто йому надоїло. І він залишив його. Буду чекати. І так уже десь пройшло хвилин 40. А мені нічого не залишається, окрім того, що чекати, що Найку надоїсти, він залишить його. Бо коли я підходжу, то ще гірше. Да, то я бачу сліди, явно то кабан. Та й по поведінці я бачу, що то так. Ну нічого, будемо чекати. Для вас мить, а для мене пройшла година. Поки що без змін, все на одному місці. Підходити я не хочу, щоб не загострювати. Просто чекати. Я вже, як то кажуть, навіть не переживаю за нього, бо я знаю, що все буде добре. То, що треба би йому надоїло, та й все, щоб він залишив його. Бо іншого, як то кажуть, практика показала, іншого виходу немає. Бо якщо підходиш, то нічого не дасть. Чекаємо. Десь пройшло хвилин 10, і він якимось чином прибіг. Ну, я вже його зловив. Ну, я вже його беру на поводок. Уже так відійшли ми з ним на таку відстань, але я бачу, що він все одно у той бік дивиться. То я ще його поки що не відпускаю. Ще кусок треба пройти. Бо він у той бік. Він все пам'ятає. Правда, Найка? Любчику, вже будеш дома. Без прогулянок поки що. Бо ти щось зачастив. Так, відійшли ми вже на безпечну відстань. Я відпустив того Найка. Він вже десь побіг. Ну, то таке, я вже звик до цього. Ну, що зробиш, він мисливець. Ну, але буває по-різному. Минулий раз я теж був з ним на прогулянці. То він знайшов кабана. Ну, він там хвилин 15 погавкав трохи. Та й все, ти потім залишив. Як коли? Ну, сьогодні так, можна сказати, 2 години він. І то, він коли до мене прибіг, він ще був цілий в азарті такому. Що я його так просто зловив і насильно утримував, бо він рвався туди. Ну, таке. То я кажу, я вже звик до цього.
такі вкутані після обіда. Набіг туман такий. Така краса. А ялинки прям такі іні, як серед зими. Чи води. Да, все-таки в Єнію. Дуже файно. Таке все западене. То тепер є північний схил гори. І тут завжди більше снігу, холодніше. Таке, можна сказати, як серед зими. І не скажеш, що березень місяць. Все навесло. Шукає пригод. Він не один. Чим далі, снігу тут взагалі багато. Тут справжня зима. У Карпатах ще зима. То є омела. Така росте на ялині.
Гори укутані таким туманом. Краса. Я, чесно кажучи, і сам не думав, що тут такий сніг ще зима. Нічого. Весна своє зробить. Поки так. Просто милуватися красою. Зараз вже є 5:30. Будемо йти додому. Нам ще кусок іти. Така у нас сьогодні вийшла прогулянка. А то вночі був сніжок. І так добренько запало. Тому так. Вам дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми знайком додому. До зустрічі. Тепер іду так. То є слід вовка. Як він без нього? Ну, правда, один. І це цієї ночі він тут проходив. Що дивно, один, їх було більше. Морозець на вечір. Чую, за пальці щипає. Так, певно, є вже за 3 градуси морозу, то так під ногами вже замерзло, хрустить. Справжня зима у березні.